І повернемось до останніх кадрових рішень Порошенка. Гарант призначує нового члена Нацради з питань телебачення та радіомовлення. Ним став відомий журналіст і працівник адміністрації президента Володимир Горковенко. Місце за квотою глави держави звільнилось вихідними. Пішов з посади голова регулятора Юрій Артеменко. Обидва укази про звільнення призначення вийшли в один день. Чи є в цьому політичний підтекст і чи зміниться щось в роботі Нацради? Дізнаємося з наступного сюжету. Втомився та запропонували нову роботу. Так Юрій Артеменко, який очолював Нацраду з питань телебачення і радіомовлення з 2014 року, пояснив своє раптове звільнення. При тому, що до завершення його повноважень у регуляторі залишилось якихось 2 місяці. Юрій Артеменко – один з 4 членів Нацради, призначених за квотою президента. Ще 4 призначає парламент. Фактично, якби Артеменко пішов після завершення каденції, нового члена Нацради зміг би призначити новообраний президент Володимир Зеленський. Порошенко на прощання нового гаранта такої можливості позбавив. Просто Зеленський не зможе призначити свою четвірку. Президент підписав звіт Національної ради і зараз, ставлячи пана Горковенка на місце пана Артеменка, ще мінімум до березня, мабуть, наступного року буде президентська четвірка не від Зеленського, а від Порошенка. Та й призначений Володимир Горковенко персона не випадкова. До управління Нацрадою неофіційно він був причетним, адже в адміністрації Порошенка керував головним відділом департаменту інформаційної політики. Порошенку так само потрібні ці медіа впливи, адже попереду вибори до Верховної ради. Коли вибори до Верховної ради завершаться, абсолютно дискусія продовжиться, тому що новому президенту Зеленському, який вже зможе ротувати членів Нацради, бо в них теж почнуть впливати терміни. От він теж, Зеленський, зацікавлений у тому, щоб впливати на мовний власний простір. Наприклад, Нацрада неодноразово намагалася запустити процес припинення мовлення каналу 112, який систематично порушував правила мовлення та в ефірі, якого лунала проросійська пропаганда. Та рік тому курс змінився. Я так розумію, що були певні домовленості власників з високопосадовими особами нашої держави, і змінилася і риторика 112 каналу, і ставлення Національної ради до цих каналів. Бо на мої прохання якраз винесли питання про щодо продовження терміну дії ліцензії свободи, наш фокусився на блокування. Фактично, редакційна політика окремих медіа забезпечила і перемогу Зеленському на виборах, і вихід Порошенка у другий тур. Адже телебачення неабияк впливає на громадську думку. Політична складова була найбільша. Зокрема, це питання, хто контролює телевізійні канали напередодні президентських виборів. І саме це і стало причиною того, що ніяких рішень ухвалено не було, адже очевидно, що політики досягнули певного компромісу між собою. Найближчим часом Нацрада має обрати нового голову таємним голосуванням. Та цілком ймовірно, що ненадовго, адже у липні закінчуються повноваження у членів Нацради за квотою парламенту. Коли буде переобрано ще четвірку парламентську, то я думаю, що голова знову буде переобиратися і будуть ще процеси оновлення Національної ради. Президентська четвірка Порошенка навряд чи піде достроково зі своїх посад. Зеленський ж зможе призначити 2 своїх членів аж у вересні 2020-го. Ще одного у 2021 році і 4-го через 5 років, коли закінчиться термін повноважень у Володимира Горковенка. Теоретично президент має повноваження достроково звільнити члена Нацради, але тільки за результатами розгляду звіту Національної ради. Новини, правда, тут.